Сьогодні радість переповнює наші серця, і ми хочемо привітати вас і побажати вам всього найкращого. Радійте життю, ідіть впевнено по цій дорозі сімейного життя. Будьте хорошими друзями, допомагайте один одному, підтримуйте одне одного. Навіть в скрутні хвилини старайтеся знайти позитив, той, що є в житті. Тому що життя прекрасне, і треба радіти кожному життю, яке дає нас Всевишній. А хай вас Матінка Божа охороняє, і Господь посилає вам щедру долю. Всього вам найкращого, діти. Дорогі діти, головне те, що від сьогоднішнього дня ви вже не самі, ви разом, ви двоє, що ви знайшли один одного. Бо самотній людині дуже важко в житті іти по житті. Самотню людину можна навіть порівняти з однокрилим птахом. З одним крилом не полетиш, незгод життєвих не здолаєш. Якщо ти любиш, все простиш, а від турбот лиш радість маєш. Яке ж то щастя жить, любить, його душею володіти і з нею все життя прожить на старість голову свою.